Ловити рибу не можна. В регіоні стартує нерестова заборона вилову. Спеціалісти управління Державного агентства рибного господарства у Вінницькій області видали наказ, відповідно до якого встановили дати, в які рибалити заборонено. Відтак, у річках та притоках з 1 квітня по 20 травня, у водосховищах, озерах, ставках та річці Дністер з 1 квітня по 10 червня. Вилов раків у всіх рибогосподарських водоймах заборонений з 1 квітня по 10 червня. За порушення правил рибальства у нерестовий період передбачена відповідальність.